Нехай в'їбуть цю вишку, щоб не було цих каналів, оцих 1+1, ICTV, блядь, Інтер. Оце нехай вони в'їбуть нахуй. Понімаєш, щоб їх не було. Їх давно треба в'їбати. Я не знаю, що вони не в'їбали ще. Зв'язки, блядь, з серйозними людьми. Скинься з оповіщення моє, що я ось тобі говорю. Нехай нахуй в'їбуть вишку. Щоб не віщало ці канали. Іменно ці канали, вони, блядь, людей нахуй, як, вони розводять, блядь, людей, тупо розводять людей, блядь. Пускай в'їбуть вишку, нахуй. Іначе, блядь, понімаєш, вони людей підбурюють на бойню, понімаєш, на бойню, блядь, на пушечне м'ясо, вони людей просто настраюють. Нехай в'їбуть цю вишку, нахуй, щоб її не було, блядь. І тоді багато що зміниться в ході політичної інформації, понімаєш, блядь? Скинь, нахуй, комусь, блядь, хто у тебе там, блядь, є серйозні люди, пускай не передадуть далі, блядь, на вашу службу безпеки, блядь. Надо прекратити телевіщання, блядь.